зливала криміналітету секретну інформацію, а саме передавала учасникам проваджень плани щодо слідчих дій правоохоронців. За попередніми даними, протиправну діяльність здійснювали кілька представників адвокатського об'єднання і посадовець одного з районних судів. Їх цікавила інформація про обшуки та інші процесуальні заходи. Одержані відомості ділки передавали своїм, так би мовити, підзахисним для уникнення відповідальності, у тому числі для знищення речових доказів і переховування від слідства. У межах кримінального провадження, розпочатими слідчими СБУ за частиною 2 статті 376-1 «Незаконне втручання в роботу автоматизованої системи документообігу суду Кримінального кодексу України», одному з організаторів протиправного механізму повідомлено про підозру. Наразі триває досудове розслідування для притягнення до відповідальності інших осіб, причетних до схеми. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.